Об'єднані Арабські Емірати – країна, що стала символом світової розкоші, неймовірної сучасної архітектури та високого рівня життя. Станом на 2024 рік її ВВП на душу населення складає майже $50 тисяч, що є 22-м показником у світі, поряд із Британією та Францією. Об'єднані Емірати мають четверту за величиною економіку на Близькому Сході після Туреччини, Саудівської Аравії та Ізраїлю. ВВП у поточних цінах станом на 2024 рік сягає $545 мільярдів США, більше, ніж в Австралії, Сінгапуру та Норвегії. Приблизно 212 людей із статками понад $100 мільйонів проживають лише в Дубаї, ще 15 вважаються мільярдерами. Мерсер – провідна консалтингова фірма у галузі людських ресурсів і фінансових послуг, у дослідженні вартості життя за 2024 рік визнає Дубай 15-м найдорожчим містом у світі. Об'єднані Арабські Емірати – одна із найбагатших країн світу. Numbeo – світова база даних про вартість життя, ставить її на 27-ме місце у списку зі 121 країни. Вдається Еміратам це завдяки діяльності у глобальному бізнесі та видобутку чорного золота – нафти. Країна належить до зони вільної торгівлі, тому іноземні інвестори тут купують нерухомість та реєструють фірми із майже нульовим оподаткуванням. Подвійний підхід як до розвитку послуг, так і до виробництва добре послужив країні. Принаймні достатньо, щоб фінансувати поліцейські підрозділи Lamborghini та технологію висіву хмар, яка спричиняє штучний дощ. Але чи все так просто з цією країною? Емірати викликають неосяжний парадокс. Найпрогресивніший центр Близького Сходу побудований завдяки тисячам мігрантів. Люди з бідних азійських країн їдуть сюди на заробітки у пошуках достойної оплати, а потрапляють у справжнє рабство 21-го століття. У цьому відео ми розглянемо, як Об'єднані Арабські Емірати побудували свою велич та уникнули ресурсного прокляття. Чому іншим багатим на нафту країнам це не вдалося? Які контрасти ховаються за багатством? І чи дійсно жити в авторитарній країні, де влада зосереджена в руках правлячої еліти, є справжньою мрією? Протягом більшої частини історії на території Об'єднаних Еміратів, нижньої частини Перської затоки та Індійського океану переважно була лише пустеля із невеликими поселеннями кочівників. Вони займались рибальством та видобутком перлів. Згодом територія була окупована різними імперіями, включаючи Персію. В 632 році почалося розповсюдження ісламу. Тут правили племена, які називалися шейхствами. До них належали Абу-Дабі, Аджман, Дубай, Рас-ель-Хайма, Шарджа, Ум-аль-Кувейн та Фуджейра. Завдяки видобутку перлів регіон став цінним торговим форпостом. Також регіон був відомий піратством, що становило загрозу для Великої Британії, тодішнього світового лідера, що контролювала 1/4 території усієї планети. У 1800-х роках, коли пірати у затоці почали заважати британцям, атакуючи їхні торгові судна із Індії, регіон набув стратегічного значення, а англійці отримали привід встановити свій прапор. Щоб захистити торгові шляхи, британці підписували угоди із місцевими правителями. Морські конфлікти на узбережжі затоки призвели до укладення Генерального договору про мир Оман 1820 року. Формально спрямований проти піратства, рабства і работоргівлі, цей договір узаконив британську присутність у водах. Економічна депресія 1920-х і початку 30-х років разом із винаходом штучних перлів призвела до скорочення торгівлі. Після Другої світової війни, коли уряд Індії запровадив важке оподаткування на імпорт перлів із арабських держав, торгівля зникла. Пошук нафти почався у 1937 році на території Абу-Дабі компанією Petroleum Development. У 1954 році було відкрито перше велике родовище нафти – Мурбан-Баб компанією Abu-Dhabi Marine Area, яка проводила пошуково-розвідувальні роботи на акваторії Перської затоки. Це стало поворотним моментом в історії та змінило майбутнє регіону.
У 1964 році відкрили найбільше родовище Закум, запаси якого оцінюються в 10 мільярдів барелів. Попри знайдене багатство, місцеві жителі продовжували жити в бідності, оскільки британці забирали більшу частину прибутків від видобутку нафти. У 1966 році відбувся палацовий переворот, внаслідок якого владу отримав шейх Заїд бін Султан Аль-Нагаян. Коли британці почали втрачати контроль, шейх Заїд зрозумів, що багаті на нафту землі можуть стати об'єктом зазіхань сусідніх держав. Він запропонував об'єднати 7 еміратів в єдину країну та проголосити незалежність від Великобританії. Так, 2 грудня 1971 року було утворено державу Об'єднані Арабські Емірати. Сучасна історія розпочалася із масового буму нафти. Починали з видобутку в 1,4 тисяч барелів на день. У середньому із 1973 по 2024 рік видобуток сирої нафти в Об'єднаних Арабських Еміратах становить 2214,15 барелів за день, досягнувши історичного максимуму у понад 4 тисячі барелів на день у квітні 2020-го. Згідно з даними World Atlas, Об'єднані Арабські Емірати мають 113 мільярдів барелів підтверджених запасів нафти станом на 2024 рік, займаючи 6-те місце у світі після Венесуели, Саудівської Аравії, Ірану, Канади та Іраку. За поточними оцінками Міжнародної міжурядової організації країн-експортерів нафти, що створена у 1960 році нафтоекспортними країнами з метою контролю за квотами видобутку, понад 79%, понад 1,2 трильйонів барелів світових підтверджених запасів сирої нафти знаходяться в її країнах-членах, причому основну частину запасів має Близький Схід. У даному списку частка Об'єднаних Арабських Еміратів серед країн організації складає 9,1% від загальних світових запасів нафти. Емірати щороку видобувають кількість еквівалентну 1,4 їхніх загальних підтверджених запасів, які у 299 разів перевищують її річне споживання. Це означає, що без чистого експорту нафти країна б могла забезпечити себе даним ресурсом на найближчі 300 років. Та звичайно, що експорт нафти став рушійною силою їх економіки. Об'єднані Арабські Емірати експортують 66% своєї видобутої нафти. У 2022 році це склало на 105 мільярдів доларів США, що робить Емірати 6-тим найбільшим експортером сирої нафти у світі. Основними напрямками є Японія – понад 31% потоків, Китай – 16,5%, Індія – 14%, Таїланд – 12% та понад 7% від загального експорту надходить до Сінгапуру. Окрім сирої нафти, Емірати торгують і нафтопродуктами. За результатами 2022 року вони експортували переробленої нафти іще на 57,9 мільярдів доларів. Тобто загальний обсяг доходу від експорту даного сектору складає понад 160 мільярдів доларів США, або 32% ВВП. Видобуток нафти дав Еміратам поштовх до розвитку. Звіт МВФ World Atlas 2024 включає Емірати в п'ятірку найбагатших країн світу по економічній активності за паритетом купівельної спроможності, кількісною оцінкою, що визначає відносну купівельну спроможність валюти та дає змогу порівняти вартість того самого кошика товарів і послуг у різних країнах світу. Так, показник на душу населення для Об'єднаних Арабських Еміратів складає 96 845 доларів США. Та вони не просто сидять на ресурсах, а перетворюють їх у розвиток. Нафтові багатства не є вічними, і ціни на міжнародному ринку дуже нестабільні. Лише кілька років тому, під час пандемії, ціни на нафту досягли найнижчого рівня за останнє десятиліття. Залежність від нафти є непередбачуваною та ненадійною.
Починаючи з 1980-х років, Об'єднані Арабські Емірати сприяли розвитку промисловості шляхом створення компаній і заводів, зокрема і з нафтопереробки і виробництва добрив. У 2016 році вони досягли значного прогресу в цьому напрямку, посівши друге місце за часткою промислових товарів серед країн Ради співробітництва Перської затоки. На відміну від багатьох інших нафтових держав, таких як Венесуела, Нігерія та нашого недолугого сусіда Росії, Емірати також вкладають доходи від нафти у розвиток інших секторів економіки, таких як туризм, інфраструктура, освіта та інновації. Після об'єднання Емірати почали масштабну модернізацію, спрямувавши інвестиції у будівництво доріг, мостів, заводів, портів і систем водопостачання. Освіта для громадян стала повністю безплатна, навіть за межами країни. Кожен еміратець може вибрати будь-який університет у світі, а держава оплатить його навчання. Держава витрачає близько 15% свого бюджету на освіту, що становить понад 16 мільярдів доларів у 2021 році. Громадяни Об'єднаних Арабських Еміратів не платять за комунальні послуги. Вони також можуть отримати землю для будівництва будинку. В основному араби працюють на високооплачуваних посадах в уряді, на митниці чи в поліції, де заробляють від 5 до 10 тисяч доларів на місяць. Якщо громадянин не може побудувати будинок самостійно, держава надає безвідсотковий кредит у розмірі 1 мільйона дирхамів. Це близько 250 тисяч доларів. Кожен громадянин також отримує на весілля віллу і 20 тисяч доларів, а за народження дитини 15 тисяч доларів. Інші країни, що мають значні ресурси, не змогли досягти такого рівня розвитку. Їхні громадяни часто живуть на межі бідності. Наприклад, у Нігерії люди підпалюють нафтопроводи, щоб красти нафту. А у Венесуелі, яка має найбільші запаси нафти у світі, не існує жодного нафтопереробного заводу, що робить країну залежною від експорту нафти. Коли ціни на нафту падають, країна потрапляє в чергову кризу. На противагу цьому Об'єднані Арабські Емірати, окрім того, що мають значні запаси нафти, активно диверсифікують свою економіку. Їхній Abu Dhabi Investment Authority, ADIA, міжнародний інвестиційний фонд, є найбільшим суверенним фондом на Близькому Сході та 5-м у світі. Його активи становлять понад 800 мільярдів доларів. Гроші з цього фонду вкладаються у прибуткові компанії, нерухомість, фінанси та технології. Такі міста, як Дубай і Абу-Дабі, стали глобальними центрами бізнесу та туризму, залучаючи інвестиції та відвідувачів із усього світу. Дубай – це окреме диво, що має гігантські інфраструктурні об'єкти. Але чи все так із ним добре? Ми поговоримо дещо згодом. Об'єднані Емірати показують, що для сталого розвитку країни необхідно не лише експлуатувати природні ресурси, але й інвестувати в інші сфери та капітал. І їм це добре вдається. Політика Об'єднаних Арабських Еміратів зберігає авторитарний стиль правління. По суті, вся влада зосереджена в руках кількох впливових сімей. Звідси і багатство країни концентрується у руках правлячої еліти, яка має необмежену політичну владу. Автократичні сім'ї володіють економічними ресурсами країни, що дозволяє династіям збагачуватися та реалізовувати масштабні проєкти, водночас підтримуючи контроль над економічною діяльністю. Це створює вертикальну структуру влади, де соціальний та економічний добробут залежить від лояльності до правлячих еліт і зв'язків із ними. Шейх Заїд бін Султан Аль-Нахаян із Абу-Дабі – батько нації. Той, що об'єднав 7 еміратів, обіймав посаду президента із 1971 року до своєї смерті у 2004-му. Наступником став його син Халіф, що керував країною до 2022-го, а після інший син – шейх Мухаммад бен Заїд. Спочатку Мухаммаду було довірено більшість повсякденних рішень Емірату Абу-Дабі, як наслідного принца, посаду заступника Верховного головнокомандувача Збройних сил і лідер кампаній проти ісламістських рухів в арабському світі. Формально він не є головою держави, але де-факто здійснює керівництво тому, що офіційний президент, його зведений брат Халіф, переніс інсульт.
У 2019 році Нью-Йорк Таймс визнала МБЗ, як називають Мухаммеда у західних ЗМІ, наймогутнішим арабським правителем і одним із наймогутніших людей на землі. Журнал Time також включив його у список 100 найвпливовіших людей 2019 року. І загалом найбагатшою родиною у світі, за версією агентства Bloomberg, у 2023 році стала правляча династія Аль-Нахаян зі статками 305 мільярдів доларів. Інші члени сім'ї також займають певні ролі як в уряді, так і в приватному секторі, що розмиває межі між державними та особистими інтересами. Радник із питань національної безпеки Шейх Тахнун контролює активи, як особисті, так і державні, на суму майже $1,5 трильйона. За останні 4 роки акції інвестиційної холдингової компанії International Holding Company, що контролюється королівською родиною, зросли майже на 7,000%. Коли є гроші, їх треба витрачати. І те, як це роблять мільярдери в Еміратах, вражає. Ось декілька екстравагантних звичок арабських надбагатіїв. Вони подорожують на приватних літаках до Пакистану, щоб полювати на рідкісних птахів дрофів. Влаштовують велике весілля, яке триває мінімум тиждень. Облаштовують свої ванні кімнати з чистого золота. Араби люблять золото. В Дубаї є навіть банкомати, які видають золоті злитки. А ще штучні гірськолижні курорти, парки та величезні сади посеред пустелі, які підкреслюють, що для багатіїв немає нічого неможливого. Шикарні автомобілі взагалі окрема історія. Поліція в Дубаї має власний автопарк із найдорожчих автомобілів у світі – Бугатті, Ламборджині, Феррарі, Астон Мартін, БМВ, Ауді, Тойота. Вони використовуються для патрулювання вулиць міст. Поліція напряму взаємодіє із громадськістю та туристами, які не є бідними, тому представники порядку мають бути на рівних, щоб відповідати статусу. І, звичайно, що високошвидкісні транспортні засоби є практичними для переслідувань і швидкого реагування. Крім того, архітектура вражає своїми хмарочосами і розкішшю, як, наприклад, Бурдж Аль-Араб. Єдиний 7-зірковий готель у світі, який став символом багатства та технологічного розвитку. Такий стиль життя дає можливість регіону не тільки підвищувати свій статус на глобальній арені, але й використовувати технологічні інновації для демонстрації своєї сили та достатку. Але що криється за цією величчю? Як можливо було створити за 50 років вражаючі мегаполіси посеред пустелі? Відповідь – залучення мігрантів, які є основною робочою силою. Об'єднані Арабські Емірати є країною з найвищою часткою міжнародних мігрантів у світі, переважно низькооплачуваних і напівкваліфікованих працівників. Вони приїздять, щоб працювати в різних галузях – від будівництва до обслуговування. За даними World Population Review, сьогодні чисельність населення становить 11,1 мільйонів людей. З них близько 90% – це трудові мігранти. Найбільшу групу складають вихідці з Південної Азії – 58%, включаючи Індію, Пакистан, Непал, Бангладеш. За ними йдуть інші азіати – 17%, та західні емігранти – 8,5%. Вони працюють в умовах, що межують із сучасним рабством. По 14 годин на день, під палаючим сонцем, за мізерну платню, яка в реаліях Еміратів є копійками, але все ж краще, ніж у їхніх рідних країнах. Процес працевлаштування легальний, проте отримати громадянство для цих людей майже неможливо, навіть після десятиліть роботи в країні. Мігранти підпадають під дію системи кафала, яка дає роботодавцям повний контроль над їхніми візами, можливість змінити роботу чи навіть залишити країну. Система кафала – це законодавча база, яка десятиліттями визначала відносини між іноземними працівниками та їх місцевим спонсором, або кафел. Держава надає місцевим особам або компаніям спонсорські дозволи на працевлаштування іноземних робітників. Спонсор покриває транспортні витрати і надає житло. Зазвичай це бараки по 10-15 осіб у кімнаті з одним душем і 2 туалетами на 45 людей. Надто яскравий контраст із розкішним життям багатіїв.
Що більше, оскільки робочі візи та візи на проживання пов'язані між собою, лише роботодавці-спонсори можуть продовжувати або припинити їх дію. Тобто, система наділяє приватних, місцевих громадян, а не державу, контролем над правовими статусами працівників, створюючи дисбаланс сил, яким спонсори можуть скористатися. Ситуація ускладнюється високими витратами на життя. Найпростіший тариф стільникового зв'язку коштує близько $30. Як правило, будівельники-мігранти заробляють від $106 до $250 на місяць. У середньому зарплата становить всього $175. Багато з них виживають завдяки благодійній допомозі, а без неї часто просто голодують. Без паспортів і фінансових ресурсів мігранти фактично стають жертвами експлуатації. За статистикою, кожного дня в Дубаї помирає 10 індійців, а 2 вчиняють самогубство щотижня. Ця система, створена для забезпечення дешевої робочої сили, фактично робить працівників залежними від своїх роботодавців, позбавляючи їх прав та захисту від трудових зловживань. Працівники не можуть вільно змінити роботу або покинути країну без дозволу спонсора, а невиконання цих умов може призвести до ув'язнення або депортації, навіть якщо працівник тікає від насильства. Роботодавці нерідко конфіскують паспорти, утримують заробітну плату або заганяють працівників у боргову кабалу. Попри те, що країна позиціонує себе як прогресивна держава, свобода слова надто обмежена. Будь-яка критика системи може призвести до серйозних наслідків, включаючи арешти та депортацію. Мігранти фактично не мають права голосу у політичних, соціальних чи взагалі будь-яких питаннях. Вони не можуть вимагати покращення умов праці чи життя, оскільки вже погодилися на існуючі правила і змушені приймати їх. Вибір обмежений тим, що умови в їхніх рідних країнах ще гірші, тому залишаються у ситуації залежності та вразливості, без реальних можливостей змінити своє становище або захистити власні права. Систему кафала називають сучасним рабством, стверджуючи, що погане поводження виникає через дисбаланс влади між спонсорами та працівниками та юридичну безкарність роботодавців. В індексі економічної свободи від Heritage Foundation, за яким Об'єднані Арабські Емірати є 22-ю найвільнішою економікою у світі, із 12 економічних свобод страждає один вагомий показник – ефективність судочинства. У 2024 році отримано всього 35,2 бали зі 100 можливих. Дієва судова система повинна бути незалежною, забезпечувати доступ до правосуддя для всіх і діяти ефективно для захисту прав. Без незалежного суду та надійного механізму вирішення конфліктів мігранти залишаються беззахисними перед системою. Доки в країні питання свободи і прав мігрантів залишаються невирішеними, уряд впроваджує політику щастя для інших – своїх громадян, що складають лише 10%. Вперше в Об'єднаних Арабських Еміратах оголосили про призначення міністра щастя у 2016 році, завдання якого є проведення політики, спрямованої на створення суспільного добра і задоволення. Крім міністра, було підготовлено 60 керівників відділів щастя, які пройшли навчання у науковому центрі Каліфорнійського університету у Берклі. Також складено національну програму щастя та добробуту, посібник із щастя на робочому місці та проведено кілька інших ініціатив, таких як призначення генеральних директорів із щастя в усіх державних органах, створення рад щастя, офісів перетворення центрів обслуговування клієнтів на центри задоволення. Поліція перейменовує один із підрозділів у департамент щастя населення. Свої повідомлення у Твіттер служба часто супроводжує хештегом «Your security, our happiness». Ваша безпека – наше щастя. А державні відомства тепер запитують не про якість послуг, а про отриману радість від них. Запущено веб-платформу Friends of Happiness та відкрито Еміратський центр дослідження, який оцінює індекси щастя. Важливий показник, на який держава звертає увагу у прагненні підвищити свій успіх. Та чи можна ставити будь-які цілі щодо такого явища, як щастя, і урядовими зусиллями намагатись на показ його досягти? Мейк Вікінг, керівник науково-дослідного інституту щастя, незалежного аналітичного центру в Данії,
країна, яка займає друге місце у світі після Фінляндії у рейтингу найщасливіших країн світу від Організації Об'єднаних Націй, вважає, що уряд може сприяти у забезпеченні щастя населення. Об'єднані Арабські Емірати займають 22-гу позицію у даному рейтингу і, схоже, всіляко намагаються піднятися у списку. Керол Грем, економістка з аналітичного центру Брукінгса у Вашингтоні і авторка книжки «Погоня за щастям», вважає, що політична свобода є компонентом щастя, і країни, які призначають міністрів щастя, далекі від демократії. Її думка, цитата: «Коли уряд проголошує щастя метою політики, а не її частиною, це відкриває простір для маніпуляцій». Кінець цитати. Елементи популізму такої урядової політики більше схожі на піар-хід, щоб вкотре похизуватися на увесь світ своїм суперрозвитком та високим рівнем життя. Дубай – одне із найдорожчих міст у світі. Його загальний статок складає 312 мільярдів доларів і є найбільшим містом на Близькому Сході та четвертим за величиною центром багатства в усьому світі. Тут побудували найвищу споруду у світі – Бурдж-Халіфа. Досягає 828 метрів у висоту, а також найбільший у світі штучний 300-острівний архіпелаг The World Islands, розташований біля узбережжя поряд із дивовижними пальмовими островами. Те, що виглядає як чиста екстравагантність, насправді є маркетинговим ходом, який приваблює 14 мільйонів міжнародних відвідувачів на рік, які витрачають більше, ніж будь-де у світі, навіть на 65% більше, ніж у Нью-Йорку чи Лондоні. Дубай має вигідне розташування між Європою, Азією, Африкою та Австралією, що дало йому природну перевагу. Місто почалось розвиватись навіть до того, як тут відкрили нафту. Британські літаки дозаправлялися тут на шляху до Індії. Авіакомпанія Imperial Airways платила близько $150 на місяць за право посадки. Згодом Дубай зрозумів, що може запропонувати більше, і відкрив своє небо для всіх авіакомпаній. А пізніше створили власну авіакомпанію. Сьогодні Дубай має найбільш завантажений міжнародний аеропорт у світі, а дубайська Emirates є четвертою за величиною авіакомпанією із погляду дальностей подорожей. Сьогодні Дубай є міжнародним торговим і діловим центром. З іншого боку, має мізерні запаси нафти, на яку припадає лише 1% ВВП Дубая. Хоча колись нафта становила 50% ВВП. Тому його економіка зараз побудована навколо 4 стовпів – торгівлі, транспорту, туризму та технологій. Для всіх Дубай прогресивний і сучасний. Насправді ж місто спроєктоване не для комфортного життя людей. Вся інфраструктура – це в основному шосе, де пішоходи та громадський транспорт фактично відсутні. Знаменита дорога Шейха Заїда – це довга пряма траса без тротуарів і зупинок для автобусів. Як, маючи стільки коштів, Дубай не зумів збудувати зручне місто? Стрімкий розвиток розпочався 20 років тому, і з початку 2000-х стартували мегапроєкти. У 2001 році з'явився перший штучний острів, у 2008-му – найбільший акваріум у світі, а у 2010-му – найвища будівля планети. Хоча хмарочоси виросли, питання зручності інфраструктури залишилося відкритим. Із провінційного містечка створили мегаполіс світового рівня, однак реалії вказують на те, що він далекий до комфортного життя. Північні райони всього за кілька кілометрів від центру, де проживає більшість населення, виглядають зовсім не як мрія. Через брак громадського транспорту людям доводиться купувати автомобілі, тому простір між будинками перетворився на великі парковки. Навколо пустеля, де замість дороги просто пісок. Дубай більше нагадує атракціон для заможних туристів, аніж справжнє місто. Навіть Бурдж-Халіфа має один, але дуже неприємний момент, про який мало хто знає. У будівлі немає власної системи каналізації. Усі відходи вивозять вантажівки, які щодня стоять у чергах для утилізації. А іноді, не дочекавшись, просто скидають відходи в море, що призводить до погіршення якості води у Перській затоці. Не будемо довго зупинятись на очевидних проблемах забруднення води, повітря та величезне споживання енергії для утримання розкішних проєктів, освітлення яких видно із космосу, що дійсно розчаровує. Те, що штучні острови у формі пальми чи карти світу були побудовані на коралових рифах. Араби фактично засипали кілометри унікальних рифів піском.
За даними Університету Організації Об'єднаних Націй, до 2011 року вже знищено 75% усіх рифів у регіоні. Відсутність каналізації та велика кількість автомобілів зробили Дубай одним із найзабрудненіших міст на Близькому Сході. Вода у місті придатна для пиття лише через опріснення, що впливає на глобальне потепління, оскільки цей процес виробляє велику кількість вуглекислого газу. Для боротьби із посухою застосовують технологію штучного виклику дощів через висівання хмар. Це ще один приклад того, як Емірати застосовують інновації, і хоча прагнення контролювати природні ресурси за допомогою технологій призводять до повеней, як сталося у квітні цього року, вони продовжують це практикувати. Альтернативні джерела енергії, як сонячна або вітрова, майже не використовуються. Натомість основним джерелом є вугілля та атомна енергія, що створює додаткові екологічні загрози. Дубайська економіка має й інші приховані проблеми. Події 11 вересня 2001 року мали жахливі наслідки. Двоє із нападників Аль-Каїди були із цієї країни, а банки Об'єднаних Арабських Еміратів використовувалися для відмивання грошей. Коли Сполучені Штати Америки відповіли патріотичним актом, це відлякало арабських інвесторів, які зменшили свої вклади у економіку США із 25 мільярдів до 1,2 мільярдів доларів. Усі ці гроші шукали інше місце, і Дубай виявився ним. Місто стало не лише фінансовим центром, але й притулком для великого капіталу, який переважно вливається в нерухомість. У 2008-му світова фінансова криза спричинила обвал ринку нерухомості Дубаю. Ціни впали на 40%. Сьогодні ринок знову вразливий, але вже через стрімке зростання цін, надлишок житла та уповільнення попиту. Витік даних про майно від норвезького фінансового агентства І-24 вказує, що 800 тисяч об'єктів нерухомості в Дубаї належать 274 тисячам приватних осіб і компаній усього світу. Тобто середній власник у Дубаї володіє більш ніж 3 об'єктами нерухомості. Особливо значний вплив мають російські гроші. Згідно з даними, які датуються 2020 роком, отриманим Центром перспективних оборонних досліджень, некомерційною організацією у Вашингтоні, люди та компанії з Росії та Європи інвестували до 31 мільярда доларів у ринок нерухомості Дубаю, що є частиною загальних 145 мільярдів доларів інвестицій від іноземних осіб і компаній. Для порівняння, нерухомість у Лондоні, який також вважається одним із головних центрів для іноземних інвесторів у нерухомість, оцінювалася у 66 мільярдів доларів у 2019 році, тобто у понад 2 рази менше. Водночас у 2023 році ціни на житло зросли на 19% порівняно із попереднім роком, а вартість віл на 18%. Навіть орендна плата у Дубаї зросла на майже 27% у 2023-му. Середня оренда квартири у Дубаї коштує близько 67 600 доларів на рік, що можна порівняти з вартістю розкішної квартири у найкращих районах Манхеттена. Попри все, будівництво в місті триває, а інтерес до об'єктів, які ще не збудовані, залишається високим. Проблема полягає в елітах. Їхня нестримна купівельна спроможність може стати фактором нової кризи. Крім того, не всі угоди в Дубаї є чистими та прозорими. Це викликає занепокоєння, адже спекулятивне придбання нерухомості є особливо привабливим, оскільки через неї можна здійснювати бізнес, відмиваючи гроші. За даними The Tax Justice Network, Дубай є однією із найбільш секретних офшорних юрисдикцій у світі, в основному через відсутність фінансової прозорості. А Об'єднані Арабські Емірати серед 10 провідних джерел зловживань корпоративними податками та фінансової таємниці. Ринок нерухомості міста став магнітом для брудних грошей, оскільки Дубай створено для залучення заможних іноземних покупців, незалежно від джерел їхнього капіталу. Тож не дивно, що Дубай приваблює деяких із найвідоміших злочинців світу. Центр перспективних оборонних досліджень повідомляє, що серед них російські мафіозі, афганські воєначальники, європейські відмивачі грошей, нігерійські клептократи, африканські контрабандисти золота та іранські порушники санкцій. Звісно, не всі фінансові угоди в Дубаї пов'язані з незаконною діяльністю, але високий рівень непрозорості та підхід
не ставити запитань, створюють сприятливі умови для приховування незаконних операцій. Багатство, здобуте в результаті таких дій, сприяло зростанню ринку нерухомості та збагаченню еліт. Цікаво, що місту вдалося зберегти позитивну міжнародну репутацію. Саме тому третина компаній зі списку найбільших компаній США за розміром виручки Fortune 500 мають свої регіональні штаб-квартири у Дубаї. У контексті розгляду фінансових потоків із тіньової економіки розглянемо детальніше, чому ж мільйонери поспішають в Емірати. Коли Іран підвищив податки, Дубай знизив свої та безкоштовно надав землю будь-якій компанії, готовій переїхати. Податкова система тут дійсно передбачає мінімальні податки як для фізичних, так і для юридичних осіб, що робить країну привабливою для іноземців. Фізичні особи в Об'єднаних Арабських Еміратах не сплачують податки на доходи, але є інші збори, зокрема для власників нерухомості. Податок на нерухомість коливається від 2 до 15% залежно від вартості майна та емірату. У Дубаї існує податок на оренду житла, який становить 5% від річної вартості оренди. Ресторани та готелі також підлягають оподаткуванню. У Дубаї 10% від вартості послуг, у Абу-Дабі 16%. Податок на купівлю або продаж нерухомості становить 2%, з яких 1,5% сплачує покупець, а решту 0,5% – продавець. Для юридичних осіб діє податок на додану вартість, ПДВ 5% і застосовується до компанії з річним доходом від 375 тисяч дирхамів, понад $100 000. Податок за поновлення ліцензії, 10% від рентної плати за офіс та склади, 5% від витрат на житло для працівників. І з 1 червня 2023 року вводиться корпоративний податок на прибуток у розмірі 9%. Але до цієї дати для більшості компаній податок був відсутній. Іноземні компанії, що займаються видобутком нафти та газу, сплачують 55% податку на прибуток. Філіали іноземних банків сплачують податок у розмірі 20%. Акцизний податок діє для компаній, що торгують шкідливими для здоров'я товарами. Режим соціального забезпечення вимагає сплати 17,5% від валової зарплати працівників. Сьогодні Емірати приваблює бізнеси через спеціальні економічні зони, такі як Science Park, Media City або Джебель-Алі, на яку припадає $93 мільярди щорічної торгівлі та майже чверть ВВП Дубая. Це класична модель зони вільної торгівлі з особливою перевагою – безпосереднім зв'язком із портом Джебель-Алі, що забезпечує легкий доступ до однієї із найактивніших судноплавних мереж у світі. Тисячі компаній використовують зону як базу для зберігання, логістики та легкого виробництва. Такі зони створені для залучення іноземних інвесторів шляхом надання пільгових умов, таких як відсутність корпоративного податку, ПДВ та імпортних експортних мит із ліцензією на електронну комерцію, повне іноземне володіння зі 100% репатріацією прибутку, спрощена процедура реєстрації бізнесу, а також відсутність валютного контролю. Компанія повинна відповідати кільком критеріям, щоб користуватись цими пільгами. Наявність достатнього рівня фізичної присутності в Об'єднаних Арабських Еміратах, ведення кваліфікованої діяльності, яка приносить дохід, вимоги де мініміс. Некваліфікований дохід не повинен перевищувати 5% від загального доходу або 5 мільйонів дирхамів. Відсутність оподаткування за стандартним корпоративним податком, виконання вимог до аудиту звітності, дотримання правил трансфертного ціноутворення, якщо це вимагається. Якщо компанія перестає відповідати хоча б одній із цих умов, вона втрачає пільговий статус на 5 років і буде обкладатися корпоративним податком за загальною ставкою 9%. В Об'єднаних Арабських Еміратах діє близько 45 вільних зон. Вони можуть мати елементи офшорної політики, оскільки багато із них пропонують конфіденційність, бізнес-операції, просто вести бізнес без оподаткування. Тобто країна створила максимально сприятливі умови для залучення приватного капіталу. Прямі іноземні інвестиції в країну збільшуються з кожним роком. За останній 2023 рік спостерігається зростання на 35% відносно попереднього року, досягнувши рекордної суми в $30,7 мільярдів.
Дубай, Аджман та Рас-Ель-Хайма – найпопулярніші регіони для іноземних фірм. Тут реєструють бізнеси у сфері інвестицій, міжнародної торгівлі, консультаційних послуг, IT, криптодіяльності, логістичні операції. Нерезиденти можуть відкрити фірму як офшор, як місцеву локальну компанію «Емірат» або як ліцензовану компанію у вільній економічній зоні, найпопулярніша в Дубаї. Локальні компанії створюються у формі товариства з обмеженою відповідальністю і дозволяють нерезидентам володіти корпоративною часткою 49%. Частка володіння в офшорних зонах не обмежена та може становити 100%. Це прайс на вартість та строки реєстрації компанії в Об'єднаних Арабських Еміратах. Так, наприклад, стандартну офшорну компанію можна відкрити за 4200 євро протягом 2-3 тижнів. Реєстрація локальної компанії займе трохи більше часу – від 1 до 3 місяців і коштуватиме дорожче – від 17 тисяч євро. Офшорні зони, попри свої податкові переваги для бізнесу, створюють серйозні загрози для економічної та соціальної стабільності країн. Вони спричиняють значні втрати податкових надходжень, адже компанії і багаті особи ухиляються від сплати податків у країнах із вищим оподаткуванням. Це також посилює нерівність, оскільки звичайні громадяни та малий бізнес сплачують повні податки, тоді як великі корпорації і заможні особи отримують великі податкові переваги. Офшори сприяють фінансовій непрозорості, створюючи умови для відмивання грошей, корупції та навіть фінансування тероризму, що підриває довіру до влади і ставить під загрозу національну безпеку. Крім того, офшори викликають відтік капіталу з країни, знижуючи внутрішні інвестиції та гальмуючи економічне зростання, оскільки менше ресурсів спрямовується на розвиток місцевого бізнесу, створення робочих місць та інновацій. Хоча офшори можуть приносити користь окремим компаніям, їхня загальна шкода для суспільства й економіки є суттєвою. У березні 2022 року ФАТВ – глобальна робоча група з боротьби з відмиванням грошей, фінансуванням тероризму та фінансуванням розповсюдження зброї масового знищення включила Об'єднані Арабські Емірати до сірого списку, визначивши те, що країна має стратегічні недоліки у своїх системах протидії такій злочинній поведінці. Спочатку уряд не надто турбувався із цього приводу та згодом усвідомив ризики, які можуть зменшити інтерес іноземців до ведення бізнесу в країні та підривати довіру до безпеки інвестиційного клімату. З 23 лютого 2024 року Об'єднані Арабські Емірати вже не входять до списку країн підвищеного моніторингу. Але чи не була тимчасова втрата репутації сигналом про безпеку капіталу та недостатню прозорість? Такі випадки можуть мати серйозні наслідки, навіть якщо країна швидко вживає заходів для відновлення довіри. Об'єднані Арабські Емірати стають все популярнішими на міжнародній арені, використовуючи різні стратегії для підвищення свого впливу та репутації. Однією із них є стратегія м'якої сили через культурну, гуманітарну та економічну дипломатію. Вони були серед найбільших донорів, що допомогли під час пандемії COVID-19, відправляючи медичні товари до 135 країн світу. ОАЕ беруть участь у роботі міжнародних організацій, таких як Організація Об'єднаних Націй, і активно співпрацюють з країнами Перської затоки через Раду співробітництва. Емірати використовують свою економічну дипломатію, інвестуючи у великі міжнародні проєкти. Суверенний фонд Мубадала інвестує у технології, нерухомість та інфраструктурні проєкти у різних частинах світу. За підсумками 2019 року активи фонду перевищили 232 мільярди доларів. Річний прибуток – понад 14 мільярдів доларів, а портфель інвестицій був представлений компаніями у 50 країнах світу. Емірати позиціонують себе як країна передових технологій та інновацій. За глобальним індексом інновацій посідають 32-ге місце у світі та входять до трійки лідерів у Північній Африці та Західній Азії із сильним показником соціального підприємництва. Це означає, що країна має достатньо високий рівень інноваційної діяльності та створює сприятливі умови для розвитку нових технологічних рішень. І презентують Емірати дані можливості за будь-якої нагоди. Створення таких об'єктів, як музей
Лувр Абу-Дабі стало символом культурної відкритості країни. У колекції присутні експонати різних епох і цивілізацій, у тому числі картини Леонардо да Вінчі, Пікассо, Гогена, Мане, Магріта, Белліні. Відкриття філій міжнародних університетів у Дубаї також підвищує привабливість країни для молоді. Проведення таких ініціатив, як Всесвітня виставка Експо 2020, є спробою просунути Арабські Емірати як бренд і залучити глобальний бізнес. Ця подія зафіксувала понад 24 мільйони відвідувань, презентувала Емірати як країну з амбітним баченням майбутнього та дала можливість продемонструвати свій інноваційний потенціал на міжнародній арені. Окрім економічної та технологічної сили, Емірати також приділяють увагу військовій безпеці. Наразі вони мають комерційні та дипломатичні відносини з усіма державами Перської затоки, включаючи Ірак та Іран, і не стикаються із безпосередньою загрозою вторгнення. Вже давно відомо, що Емірати мають приховані зв'язки з Ізраїлем у сфері безпеки, зокрема із приватними охоронними компаніями в Ізраїлі для захисту своїх нафтових родовищ та кордонів. Згадаємо 2015 рік. Незалежна фінансова цифрова організація із новин Middle East Eye повідомила, що приватний літак із Тель-Авіва вилетів до Амману, столиці Йорданії, однієї із небагатьох арабських держав, із якою Ізраїль підтримує зв'язок. За декілька годин той самий літак, проте з іншим номером польоту, вже опинився в Абу-Дабі. Офіційний сайт аеропорту Абу-Дабі не фіксував жоден подібний рейс, а зміст переговорів залишився невідомим. 2020 року співпраця вийшла з тіні. Об'єднані Арабські Емірати та Ізраїль офіційно встановили дипломатичні відносини через підписання Авраамових угод. Раніше арабські країни уникали відкритих відносин з Ізраїлем через історичні конфлікти в регіоні. Співпраця з Ізраїлем тепер охоплює економіку, туризм і безпеку, а обидві країни об'єднані спільною метою – протистояти впливу Ірану на Близькому Сході. Мохаммед бен Заїд бачить в Ізраїлі приклад без великих ресурсів та населення. Вони створили потужну армію і спецслужби, що надихає лідера Еміратів. Він прагне, щоб Емірати стали мілітаризованою, впливовою і незалежною державою. І з цією метою запросили іноземних експертів для підготовки своїх збройних сил. Зокрема, колишній керівник австралійських спецслужб Майк Хіндмарш допомагав створювати спеціальні підрозділи. У 2014 році Мохаммед бен Заїд запровадив обов'язковий призов на військову службу для своїх громадян, що стало частиною масштабних реформ із метою зміцнення національної оборони. При всьому своєму традиційному консерватизмі Емірати справді є ліберальнішою країною Перської затоки, де терпимо ставляться до інших культур і переконань. Але бен Заїд обережно ставиться до демократії, побоюючись, що це може привести до влади прихильників політичного ісламу. Західні ЗМІ вважають його просвітленим автократом, який багато в чому заважає розвитку демократії на Близькому Сході. Згадуємо одну із ідей нещодавніх лауреатів Нобелівської премії з економічних наук – американських професорів Саймона Джонсона, Дарона Аджемоглу та Джеймса Робінсона. Основна причина різниці між багатими та бідними країнами полягає в ефективності інституцій, які керують економікою, суспільством та правопорядком. Країни процвітають, коли мають інклюзивні економічні та політичні інституції, тобто ті, що передбачають залучення усіх членів суспільства до управління країною та рівним доступом до благ. Вони забезпечують рівні умови для ведення бізнесу, стимули для праці та підприємництва. Нації занепадають, коли інституції стають екстрактивними, тобто влада та ресурси концентруються у вузького кола еліт, які перешкоджають конкуренції та пригнічують більшість населення. У своїй книзі автори пояснюють, що диктатури та авторитарні режими можуть досягати економічного успіху на певний час завдяки концентрації влади та ресурсів. Проте, навіть якщо такі країни стають багатими, їх успіх зазвичай не є стабільним у довгостроковій перспективі. Об'єднані Арабські Емірати є прикладом, де поєднуються авторитарний режим із високим рівнем економічного розвитку та сучасними інноваціями. Виняток у рамках концепції нобелівських лауреатів. Можна стверджувати, що нафта та іммігранти побудували Емірати, які ми бачимо сьогодні. Звичайно, потрібно враховувати особливості цієї країни, що виділяють її серед інших. По-перше, менталітет шейхств.
де влада зосереджена в руках династії. Вони не лише відіграють центральну роль у формуванні політичної, економічної системи та суспільного життя, а й є культурними та духовними лідерами. Влада передається у спадок, і ця система існує століттями, підтримуючи стабільність і непорушність традицій. Попри це, Емірати залишаються країною з обмеженими політичними, громадянськими свободами та свободою слова. Але, схоже, це нікого не хвилює, оскільки централізація дозволяє реалізувати масштабні проєкти. Другою важливою особливістю є диверсифікація економіки. Вони не покладаються виключно на доходи від видобутку нафти, а й активно вкладають в інші сектори. Особливо вирізняється Дубай, який перетворився на фінансовий та туристичний центр світового рівня. Разом з тим, наслідки швидкої урбанізації вже помітні: навантаження на інфраструктуру та все більше поглиблення екологічних проблем. Третє – соціальна нерівність. Гострий контраст між корінними мешканцями та більшістю населення, яка не має доступу до багатства та свобод, підкріплюється мінімальними правами мігрантів, яких експлуатують за мізер. І наостанок, Емірати ефективно просувають свої інтереси на міжнародній арені, використовуючи м'яку силу, фінансові стимули та дипломатичні стратегії. Вони розвивають податкові гавані, що приваблюють бізнес та іноземних інвесторів, але водночас призводить до втрати податкових надходжень в інших країнах, відтік світового капіталу в офшори, а також збільшення ризиків несправедливої конкуренції, фінансової непрозорості, відмивання коштів та навіть загрози національної безпеки. Тому Об'єднані Арабські Емірати справді унікальна держава, де величезні багатства, сучасні інновації та розкіш співіснують із відсутністю прав та економічного пригнічення більшості населення та жорсткою політичною владою. Та все ж, на сьогодні їхній підхід до розвитку економіки та активного інвестування забезпечує їм вплив на світовому ринку та дає впевненість у майбутньому. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи може багата авторитарна держава бути ідеальною і вічно зберігати свої позиції, або ж її успіх має приховану ціну та обмежений термін придатності. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. YouTube-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на YouTube, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.